Вітаю! На цьому уроці розглянемо імпорт аналітичної моделі з програмного комплексу Tekla, який в основному часто використовується для проєктування, в розрахунковий комплекс Lyra-10. Дана зв'язка значно полегшує роботу конструкції, так як в процесі проєктування потрібно по декілька разів перераховувати окремі вузли, уточнювати. І зв'язка, яка дозволяє імпортувати туди і назад моделі, значно полегшує роботу конструктора. Для цього створено спеціальний плагін Lyra-10, який дозволяє виконувати імпорт та експорт моделей. Також можна імпортувати модель за допомогою загального формату EFC. Розглянемо спочатку, як працює плагін. Для того, щоб плагін появився у програмному комплексі Tekla, потрібно встановити дані програми в такому порядку. Спочатку Tekla, потім Lyra. Давайте розглянемо на прикладі. Запускаємо програму Tekla. Дається вибрати середовище. Середовище – це те, які профілі, які бази даних по матеріалах та профілях будуть використовуватися. Конфігурацію виберемо проєктування. Натискаємо ОК. Створимо новий проєкт. Натискаємо на кнопку «Создати». Даємо назву проєкту. Нехай це буде ферма. За замовчуванням розміщую на диску C Tekla Structure Models. І натискаємо кнопку «Створити». І у нас з'явилося вікно з сіткою. Будемо будувати наступну модель. Для цього правильно створимо сітку. Задаємо розмір сітки по X, Y та Z. Висота ферми в найвищій точці буде складати 9 метрів, а найнижчій 8. Тому задамо 3 висоти. 0, 8 і 9 метрів. Ферма буде стояти на спеціальних бетонних опорах, які також змоделюємо. І натискаємо «Змінити» кнопку. Таким чином сітка в нас готова. І можемо почати будувати металеву колону. Натискаємо на колону. Ставимо відповідну точку сітки мишку. Розміри колони, положення її редагуємо. Зверху 8 метрів і в глибину на 350 мм. Вибираємо профіль. Це буде двотаврова балка для колони по відповідному ГОСТу, так як потім потрібно буде співставляти бази даних по профілям. І натискаємо кнопку «Змінити». Так, бачимо, що потрібно ще положення підредагувати, тому що я забула мінус поставити, мінус 350. Тепер все готово. Залишилося додати бетонну основу. Переходимо в бетон, перекриття. І нам потрібно намалювати 2 на 2 метри квадратну основу. Зараз малюємо довільні розміри, потім підредагуємо для зручності. Головне, щоб кут був 90 градусів. Так. Два метри. І потрібно змінити її положення. За допомогою правої кнопки мишки перемістити. Вибираємо початкову і кінцеву точку для переміщення. Таким чином зручно маніпулювати об'єктами в Tekla. Також можна перемістити лінійно по координатах, щоб виставити точно по центру колони. Перемістити. І так, у нас колона з бетонною опорою готові. Тепер можемо їх скопіювати. Вибираємо об'єкти, копіювати.
І за допомогою спеціального копіювання можемо вибрати декілька копій на відповідній відстані. Наприклад, у нас 6 буде колон. Половину ферми готово. Залишилось додати ще балки. Переходимо в сталь, балка і початкову і кінцеву точку. Двічі натиснувши на балку, можемо зайти в її властивості, підібрати профіль. Нехай це буде квадратна балка, прямокутна балка по ГОСТу. 180 на 100. Натискаємо ОК. І потрібно скопіювати. Так як параметри балки запам'ятовуються, то можна будувати наступні балки, і вони будуть з такими точно характеристиками, як попередні. Знову виділяємо балки за допомогою спеціального копіювання лінійне. Потрібно ще знизу балки розташувати, також за допомогою копіювання. Ось таким чином створена частина ферми. Далі підберемо новий вид по двом точкам для того, щоб побудувати переріз ферми. Так, у нас з'явилася координатна сітка в цьому вигляді. І за допомогою балки будуємо ферму. Та перемички ферми. Ось таким чином побудували ферму. Перемички зробимо трошки меншими. І з квадратного профілю. Змінити. Поміняємо колір, щоб видно було, що балка належить до іншого перерізу. І можна скопіювати властивості на інші балки. Ось таким чином вже є частина ферми. Далі поміняємо вид, щоб скопіювати на інші колони. Так, виділяємо ферму. Правою кнопкою мишки. Спеціальне копіювання лінійно очистити. Число копій 5. Удаліть дублікати, так як там була лишня балка. І так, у нас майже повністю готова ферма. Залишилось додати тільки балки на даху перекриття. Тому копіюємо. Виділяємо спочатку балки, які потрібно скопіювати, нажимаючи Ctrl. І копіювати. Все, тепер ферма готова.
і можемо задати їй навантаження. Для того, щоб задати навантаження, переходимо в розчет і проєктування групи нагрузок. Нам потрібно задати 3 навантаження. Це буде власна вага, робочі навантаження та навантаження від снігу на перекриття, яке діє. Тому їх задамо. Можна міняти колір для кожного навантаження, щоб легше орієнтуватися на схемі. Натискаємо ОК. Далі, перед тим, як задати навантаження, потрібно перейти в свойства цього навантаження. Наприклад, робоче навантаження буде лінійно на стержень. Вибираємо, яке завантаження воно буде. Ставимо зусилля по осі Z, буде діяти, і натискаємо ОК. Далі переходимо в нагрузка, лінійна нагрузка. І задаємо, де буде по 2 виборам початкової і кінцевої точки. Вибираємо, яким чином буде розташоване дане навантаження. Далі перейдемо для задання навантаження снігового. Це буде рівномірно розподілене навантаження, завантаження сніг. Величина 2 кН на метр квадратний. Вибираємо рівномірна нагрузка і задаємо за допомогою штампа нагрузки, на яку площину вона буде діяти. На перекриття з одної і з другої сторони. Так, навантаження задали. А далі потрібно передати аналітичну модель і її підготувати. Переходимо в розчет і проєктування, натискаємо «Создать». І в приложенні розчета потрібно вибрати необхідний плагін Lira для експорту моделі. Він появиться, якщо Lira буде встановлена після програми Tekla. Вибираємо даний плагін, натискаємо ОК. І в нас утворилася стержнева аналітична модель, але потрібно перевірити, чи всі вузли коректно сходяться в одній точці. Як бачимо, ферма не зовсім коректно з'єднані вузли, тому їх треба підредагувати. Зараз я покажу, як це можна зробити. Натискаємо точку, яку потрібно приєднати, потім об'єднати вузли і до якої потрібно притягнути. Таким чином підредагуємо всі ферми на цій моделі. Я зараз в прискореному режимі покажу, як це відбувається. Якщо ферм багато, наприклад, однаковий, то можна було спочатку намалювати ферму, тоді зайти в даний плагін, підредагувати аналітичну модель, потім вже її скопіювати. Далі перевіряємо, чи всі вузли у нас коректні. І бачимо, що стійка і платформа бетонна не співпадають вузли, а не співпадають через погану модель, так як у нас колона заглиблюється на 350, а бетонна площадка менше. Я не підредагувала її товщину. Зараз можемо закрити, вийти в режим 3D, нажати двічі на клавішу ліву мишки і підредагувати товщину плити до 350 мм. Тепер мають співпадати, так як висота колони і плити однакова. Виділимо всі площадки.
Далі знову заходимо в розчоти проєктування. У нас вже є готова аналітична модель підредагована. І бачимо, що тепер колона і плита бетона сходяться в одній точці. І попробуємо відправити аналітичну модель на розрахунок програмний комплекс Lyra. Тут є дві кнопки «Експорт» і «Відкрити застосунок». Якщо відкрити застосунок, то автоматично модель експортується і зразу відкриється в програмі. Можемо змінити мову, якщо необхідно. І в редактор перерізів відкриваємо журнал, він наразі буде пустий, так як ми ще не імпортували модель. У процесі імпорту перерізи співставимо і буде він наповнюватися. Так само матеріали. Закріплення передаємо та навантаження. Всі чеки стоять. Натискаємо ОК. Далі нам пропонує зберегти файл. Вибираємо місце розташування файлу, даємо йому назву. Зберігаємо. Далі відкривається журнал співставлення. Тут нам потрібно вибрати для відповідних сталей та перерізів текла співставлення в таблиці Lyra. І так, по відповідному ГОСТу вибираємо сталь 245. Так як ми не вибирали матеріал, то він за замовчуванням був, тому потрібно співставляти. Так, і переріз 70х4 потрібно вибрати ГОСТ. Або ж ті ГОСТи, які не співпадають в Лірі, також пропонує нам співставити. Інші перерізи, такі як двотавер, були вибрані по тому ж ГОСТу, тому вони не висвітлюються. Так, у нас відкрилася програма Lyra з імпортованою моделлю, і ми можемо побачити, що передалося закріплення, шарніри. І так як аналітична модель була підготовлена правильно, то в нас всі вузли, всі стержні співпадають в одній точці. Далі можемо включити відображення 3D перерізів і бачимо, що модель відповідає теклівській. Далі переходимо в редактор перерізів і бачимо, в нас є прокатний металевий двотавер, коробка та бетонна плита. В редакторі матеріалів бетон та сталь. І в редакторі завантажень абсолютна вага з текли передається автоматично, і вона нам не потрібна, так як ми створили власні завантаження. І тут нам треба вибрати норми, по яких будемо рахувати дані завантаження. Вибираємо ДБН. Тут для кожного завантаження вибираємо вид. Власна вага – це постійне завантаження з відповідними коефіцієнтами. Робоче навантаження. Тривале. І сніг буде короткочасне завантаження. Далі нам створити потрібно розрахунок сполучення зусиль. Можна користувацьке сполучення, де ми самі вибираємо, а можна автоматичний. Програма згенерує всі можливі варіанти цих сполучень. Ми отримали 4 види сполучення. І перерізи будуть підбиратися по найгіршому варіанту. В редакторі конструювання задамо для двотаврів та коробок розраховувати по ДБН. Буде розраховуватися підбір перерізів з сполученням зусиль. Тут наразі все залишаємо за замовчуванням. Переходимо в головний вигляд і вибираємо всю ферму і призначаємо конструювання відповідним перерізом. Беремо двотаври. Тут ми можемо не боятися, так як конструювання призначиться тільки тим типам перерізів, які відповідають даному конструюванню. Далі нам потрібно задати пружну основу. Параметри основи пластини вибираємо і коефіцієнт С1 задаємо. Призначити. Далі нам необхідно видалити закріплення, які передалися жорсткі на кінці колони. Вибираємо в'язі і по черзі, вибираючи кожне закріплення, таким чином звільняємо
непотрібні закріплення. Далі залишилося задати власну вагу. Переходимо в навантаження. Відкриємо «Редагувати навантаження». Бачимо, що власна вага не передається, тому задаємо власну вагу в лірі по осі Z. А інші завантаження передалися. Включаємо робоче навантаження. Бачимо 4 кН лінійне навантаження передалося, як і в лірі. І снігова нагрузка задавалася на площу, а в нас наразі балки, тому за допомогою штампа програма Ліра її інтерпретувала. Ось таким чином всі завантаження готові і задачу можемо ставити на розрахунок. Так, конструкція розрахувалась і можемо перейти, подивитися, які ж переміщення виникли. Так, і так як ми бачимо, що ми не розбивали конструкцію на скінченні елементи, і в нас трохи некоректно, певне, показується з великою похибкою. Так, переміщення близько 49 від снігу. Переміщення робочі майже немає. І так, переходимо в редагування, архітектурні елементи, параметри тріангуляції. І тут задаємо крок сітки, яким буде розбивати перед розрахунком. Задаємо 0,5 метра. Виділена вся конструкція, натискаємо призначення. Все, тріангулювати не потрібно. Далі ставимо на розрахунок. І перед розрахунком конструкція буде розбита сіткою. І так, бачимо, провівся розрахунок. Тепер уже краще видно, де переміщення. Переходимо на вузли. І бачимо, що від робочого навантаження 36, від снігу 91, бачимо зовсім інші результати. І власна вага не сильно впливає, 6 мм. І 99 мм від сполучення зусиль усіх. Далі нам потрібно підібрати перерізи згідно норм ДБН. Переходимо в розрахунок конструкцій, підбір та перевірка по складу зусиль. Вибираємо сталеві елементи. Відправляємо задачу на розрахунок. Далі, щоб подивитися результати, переходимо в спеціальні результати, сталеві конструкції. І тут, включивши перевірка, побачимо, що в нас по перевірці конструкція не проходить по міцності та загальній стійкості. Можемо подивитися, в яких елементах не проходить конструкція. Бачимо, 180% перенавантажена конструкція, отже, на 85%. І по стійкості на 23%. Також, відкривши протокол, можемо побачити результат розрахунку по кожному стержню. І в підборі бачимо, що підібрало так елементи максимально, щоб конструкція в межах 100 витримували дані навантаження. В межах 100%. Далі переходимо перетворити результати у вхідні дані. Вибираємо для всіх вузлів та елементів виконати перетворення. І підібрані перерізи передалися в готову модель. Тискаємо вихідні дані. Бачимо, що в нас колони стали тоншими, так як забезпечує даний переріз необхідну міцність колони, а верхні коробчасті балки стали більшими. І ось бачимо, в редакторі перерізів додавалися нові перерізи. Переходимо на головний вигляд. І нам потрібно передати, зберігаємо результати. Далі переходимо в програму Текла і тут натискаємо на кнопку «Получити результати». І
Перед нами відкриється експорт результатів, де ми можемо змінити мову, а також переходимо в журнал зіставлення і подивитися, яким чином перерізи зіставляються між лірою і теклою. Якщо в нас неправильно з якихось причин були підібрані перерізи, то ми їх можемо змінити за допомогою кнопки Edit, кнопки Change, натиснемо на Edit. Також можемо вибрати інший переріз по іншому ГОСТу, наприклад. А за допомогою кнопки Delete видалити непотрібний переріз. Також можна окремо додати переріз, якого немає. Кнопка R для цього призначена, але потрібно знати номер ID елемента в теклі. Далі чек знайти найближчий за розміром профіль, якщо такого не буде. Натискаємо ОК і нас переведе в меню, з якої задачі вибирати профіль. З нашої ферми. Ферми в ліра, яку ми порахували. Відкриваємо. Далі ми можемо закривати меню. І у нас з'являться результати оптимізації, якраз по цьому чеку, де точно не були співставлені перерізи. Якщо все влаштовує, натискаємо «Прийняти все» і бачимо «Прийнято всі результати». Далі бачимо, що схема змінилася. Підібралися тонші перерізи в колонах і більші в перекритті. Але тут є один нюанс. Програма Tekla підбирає перерізи по класу. Тому якщо ми хочемо, щоб результати співпадали з розрахунковими, наприклад, були різні колони, то нам потрібно змінити відповідно їхні класи. Ось таким чином я показала, як імпортувати та експортувати результати з одної програми в іншу за допомогою плагіна. Далі розглянемо, як імпортувати дані за допомогою формата EFC. Переходимо в меню «Експорт». Спочатку експортуємо модель в EFC форматі. Тут ми вибираємо всі об'єкти експортувати і місце розташування файла. Натискаємо «Експорт». Далі ми можемо відкрити цей файл в програмному комплексі Lira. Відкрити задачу. Переходимо в меню, вибираємо файл, який щойно зберегли. Тип файлу. EFC. І відкриваємо. Далі перед нами з'явиться форма співставлення матеріалів, яку ми вже бачили. Зараз я покажу, якщо її пропустити і не застосовувати переріз, як імпортуються дані перерізи. Бачимо, що стержнева модель, так як не готувала аналітичну модель, деякі стержні не співпадають, але їх можна підредагувати в лірі безпосередньо. Далі, перейшовши в редактор перерізи, бачимо, що всі перерізи на місці, але вони експортувалися як параметричні перерізи. Далі з ними складно буде вести розрахунок, потрібно поміняти на металеві, тому краще зразу в журналі співставлення вибирати потрібні перерізи. Ось таким чином виглядає ферма. Далі я покажу, як побудувати модель і експортувати її в форматі EFC з ліри. Ця схема нам вже не потрібна. Заходимо в «Додати» і додамо просторову раму, щоб швидко прискорити процес побудови. І за замовчуванням використаємо стандартну раму. Далі, щоб імпортувати в форматі EFC в теклу, потрібно архітектурні елементи, тому об'єднаємо скінченні елементи в архітектурні. Далі потрібно ще призначити перерізи цим елементам. Переходимо в редактор перерізи, вибираємо сталеві профілі, це буде швелер для стержнів і плиту.
призначити переріз та матеріал. Вибираємо всю раму і по черзі призначаємо спочатку стержневим елементам, а потім пластинам. Так, перерізи призначені, архітектурний елемент, можемо його експортувати. Експортувати натискаємо у меню. Вибираємо тип файлу для експорту, файл формату EFC. Даємо назву. Напишемо From Lira EFC. І зберігаємо. Так, модель успішно експортована. Переходимо в теклу. Заходимо в підменю текли і натискаємо «Добавити модель». Тут ми вибираємо модель, яка знаходиться в папці EFC. From Lira. Тут можна її місце розположення поміняти і натискаємо «Добавити модель». Так, тут пише, що розшириться робоча область. Це нас влаштовує. Так, модель є всі цільним об'єктом імпортувалася. Далі, щоб кожний стержень і плита були окремо, потрібно в теклі переназначити. Натискаємо на цю кнопку. І в нас відкриється табличне дане по всіх елементах. І їх треба перетворити. І вибираємо, як перетворювати. Перетворювати як елемент. Наприклад, візьмемо 3 балки, перетворимо. І бачимо, що тепер ці балки вибираються окремо. Їм можна змінити профіль, матеріал, місце розташування. Тобто вони вже стоять повністю такими, як балки текла. Ось, наприклад, змінимо на круглий профіль. І далі, після того, як перетворивши всі балки і всі елементи, можна видалити або приховати модель EFC. Ось таким чином я показала, як можна імпортувати та експортувати модель в EFC форматі. На цьому у мене все. Дякую за увагу.